Доброго ранку, 7:30 на годинниках. Час для першого блоку інформації від команди новинарів ЮА Чернігів. У студії для вас працює Наталія Гоман. Сьогодні чернігівці разом із військовим оркестром співатимуть гімн України. Акція до Дня Соборності України та сторіччя проголошення акту Злуки почнеться о 10:00 ранку на Алеї Героїв у Чернігові. Також акції відбудуться у Прилуках і Ніжині. У Прилуках близько 12:00 години люди об'єднаються у живий ланцюг і пройдуть урочистою ходою по вулиці Київській від міської ради до гімназії номер 1. У Ніжині о 2:00 дня люди візьмуться за руки від площі Франка до парку Шевченка. Детальніше про це дивіться у вечірніх випусках новин. Трьох поліцейських скоропи, які врятували від вогню родину, чотирьох дітей та їхніх батьків, нагородять за мужність. Подання до Нацполіції України щодо нагородження правоохоронців направило керівництво відомства області. Пожежа у будинку, де жила сім'я, сталася у ніч із 14 на 15 січня. Поліцейські помітили вогонь, викликали пожежників і, не чекаючи їх, врятували людей із палаючого будинку. Тетяна Лось далі. Ці троє поліцейських – Олексій Петренко, Андрій Прохоренко та Богдан Литвиненко – врятували багатодітну сім'ю з палаючого будинку. Пожежа сталася у будинку на околиці Коропа. Ми з патрулем рухалися по вулиці Кибальчича на службовому автомобілі. Коли доїхали до даного будинку, ми помітили, що дах будинку і веранда обхвачена полум'ям. Будинок, що палав, на дві квартири. Горіла одна з них. Її господар намагався самотужки гасити пожежу. Власник цього будинку лопатою закидав снігом дерев'яну пристройку. Пожежа вже була, ми побачили з вулиці, пожежа була зверху на криші біля димаря, а він тут, а теж трохи біля веранди дерев'яну пристройку гасив. Чоловік був настільки розгублений, що забув викликати пожежників і не попередив про пожежу сусідів, згадує патрульний Андрій Прохоренко. Це зробили поліцейські. Ми відразу прийняли рішення йти в цю квартиру, так як знали, що у цій квартирі проживає багатодітна сім'я. Стукали у вікна, стукали у двері, відчинила господиня даного будинку. Коли ми забігли вже в будинок сам, будинок вже був повністю задимлений, мати вже будила дітей з батьком. Так як часу було мало на прийняття дурних рішень, ми вирішили, не одягаючи у верхній одяг дітей, закутали їх в одіяло з тих ліжок, на яких вони спали, і почали виносити на вулицю. Винесли на вулицю, посадили їх в службовий автомобіль і доставили їх до відділу поліції, ну, щоб обігріти, напити чаєм. Сім'я з чотирма дітьми проживає надалі в обгорілому будинку. Поспілкувати з ними не вдалося. Двері не відчинили. Батька родини Володимира ми знайшли на роботі, на місцевому сирзаводі. Каже, дружина не хоче спілкуватися, бо діти досі налякані. Менше боїться і зараз потеплює. В ту кімнату так взагалі він йде. Потолок чорний, там опадає глина. Це було ночі, я, в принципі, спав. Дружина вже розбудила. Як почав ходити, ну, я така пожар. Ну, горим, пожар. Я в вікно одне глянув, нема нічого. Тоді на кухню пробіг, точно все спалає, горить. Воно все так швидко вийшло. Спасибо поліції, звісно. Благодарим. Керівництво поліції Чернігівської області направило подання до Національної поліції України про заохочення трьох коропських поліцейських, які проявили мужність під час порятунку багатодітної родини на пожежі. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівська Десна програла азербайджанському футбольному клубу «Сабаїл» з рахунком 2-1. Гол у складі «Сіверян» забив Олександр Волков. Матч відбувся вчора. Це була друга гра команди на тренувальному зборі у Туреччині. Перший матч прийшов 20 січня. Чернігівські футболісти програли румунському клубу «Дунеря» з рахунком 1-0. Нагадаємо, Десна прилетіла на перший навчально-тренувальний збір до Туреччини 16 січня. Команда розмістилася в готелі міста Сіде. Самі збори триватимуть до 31 січня. 25-го команда зіграє з датським клубом «Ольборг», 26-го – проти команди «Приштина» з Республіки Косово. 30-го пройде заключний матч першого навчально-тренувального збору з представником сербської суперліги футбольним клубом «Младост». Це всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. Ранковий ефір продовжать Марія Сокол та Гордій Єрмак.